Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Сьогодні останній день подачі документів для тих вступників, які планують навчатися за бюджетні кошти у вищих навчальних закладах. До 18-ї години потрібно подати оригінали документів, якщо в електронному кабінеті вступника є інформація про зарахування на бюджет. Саме зарахування відбудеться завтра до 12-ї години. Якщо вступник не виконає вимоги, то його рекомендація втрачається, а статус електронної заяви змінюється на «виключено зі списку рекомендованих». Такі вступники втрачають право на зарахування на навчання за державним та регіональним замовленням цього року. В останній день прийому на державне замовлення у Тернопільський державний медичний університет звернулись 8 абітурієнтів. Загалом цьогоріч у вузі 293 державних місця на 6 спеціальностей. По правилах прийому ці місця мають право переведення так званих пільгових категорій, тобто до 18 серпня, якщо діти учасники АТО, діти-інваліди або перша-друга категорія інвалідності, а також діти-батьки шахтарів, яких мають стаж підземних робіт не менше 15 років, от саме ці категорії, якщо в них конкурсний бал менше прохідного на спеціальність в межах 10, вони будуть переведені з контракту на бюджет, але єдина умова, ще крім того всього, це якщо вони не були рекомендовані на державне замовлення будь-який інший навчальний заклад. Марина Майстренко приїхала з Кривого Рогу. Поступати вирішила у Тернопільський державний медичний університет на спеціальність медицина. Дівчина прийшла на державну форму навчання. Я на бюджет проходила до будь-якого міста, так. Файне місто Тернопіль. Ну, тому що ходять дуже добрі відгуки про цей виш і спробувала свої сили і не прогадала. Потяги «Укрзалізниці» мають не дуже гарний розклад з мого міста Кривого Рога, тому було прийнято рішення, що тільки вільні місця були на сьогоднішнє число. Сьогодні служба автомобільних доріг області підписала контракт з тернопільською фірмою «Технобудцентр», яка ремонтуватиме ділянку дороги у Бережанах. Вона належить до автошляху міжнародного значення М-12, Стрий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка. За словами заступника начальника служби автомобільних доріг області Богдана Юлика, ремонт автошляху протяжністю 3 кілометри 650 метрів поділили на декілька частин. Розпочнуть ремонтні роботи з ділянки протяжністю 1 кілометр 200 метрів, де найбільші вибухи. Загальна вартість ремонту – майже 40 мільйонів гривень. Станом на сьогодні проведена процедура закупівлі на 1,2 кілометри протяжності автомобільної дороги. Це практично самий центр, найгірша ділянка автомобільної дороги. Чого починаємо з нею? Бо там є можливість зробити об'їзд для того, щоб повністю закрити проїжджу частину, так як будуть мінятися всі наявні комунікації, які там є. Станом на сьогодні місто дало співфінансування близько 5 мільйонів гривень, решту всі кошти будуть виділятися за рахунок митного експерименту та за рахунок державного бюджету України. Загальна вартість буде десь приблизно до 40 мільйонів, щоб завершити повністю ремонт дороги, яка проходить через місто Бережани. Наша тернопільська структура, товариство з обмеженою відповідальністю «Технобудцентр», сьогодні вже підписаний договір, завтра подаємо декларацію про початок будівельних робіт. Вона продається зараз в Києві, у зв'язку, що це третій ступінь складності. Тільки отримаємо дозвіл на початок будівельних робіт, фірма зразу приступає до виконання робіт. Зазначу, 31 січня цього року жителі Бережан блокували дорогу на в'їзді та виїзді з міста. Тоді люди вимагали відремонтувати дорожнє покриття. 6 червня в ефірі новин ми показували, в якому стані дорога, і розповідали, що на той час уже підготували проектно-кошторисну документацію ремонту. Дорогу в Бережанах, що входить до державного значення М-12 Стрий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка, не ремонтували понад 30 років. Ми продовжимо стежити за цією темою. Сьогодні у Тернополі на стадіоні Технічного університету розпочався перший тур чемпіонату України з футболу серед дівочих команд до 16 років у першій лізі сезону 2018 року. Триватиме чемпіонат в обласному центрі до 10 серпня. Участь візьмуть 13 команд, яких організатори розділили на 4 групи. Переможці груп вийдуть до півфіналу, після чого визначатимуть володарів двох путівок у вищу лігу. На першому турі чемпіонату був наш кореспондент Тарас Бурак. Репортаж дивіться о 19-й годині.
8 українських велосипедистів подолали 8 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки та Канадою. Відвідали місто Буффало в штаті Нью-Йорк, де зустрілись з українською діаспорою, повідомив учасник велопробігу «Чумацький шлях» тернополянин Сергій Коновал. Загалом участь у велопробігу беруть по одному велосипедисту з Тернополя, Херсона і 6 осіб з Києва. Із Торонто велосипедисти вирушили до міста Ніагара-Фолз. Ми зараз їдемо до Ніагарського водоспаду і проїжджали через такий невеличкий місток і побачили таку велику-велику річку. Ми бачимо, що це є штучна річка. Ми нарешті добралися до Ніагарського водоспаду, найпотужніший водоспад в Північній Америці. Ви можете побачити, наскільки він великий. Тут водоспад складається з двох частин. З цієї сторони це є американська частина, і він трошки є чуть-чуть менший. Ось, а тут ззаді мене, це з канадської сторони, він набагато більший, десь в разів три. Ось, і, але в загальному ця вся структура, вона просто неймовірна. В Ніагара Фолз велосипедисти завітали до Української церкви Святої Марії. Це є невеличке містечко, і саме в цьому містечку знаходиться Українська церква Святої Марії. І вона унікальна тим, що вона є дерев'яна абсолютно. І вона знаходиться в найвищій точці цього місця. Ми успішно перетнули кордон і тепер заїжджаємо в штат Нью-Йорк. Це супер. Нам, боюсь злазити, але кордон проходимо завжди швидко. Бачать, що велосипедисти сприймають позитивно. В українському домі, що знаходиться у місті Буффало, учасники велопробігу зустрілись з українською діаспорою і розповіли про війну на Сході. Богдан Боденчук, новини. Зазначу, стартували велосипедисти 22 травня у Лос-Анджелесі. Спортсмени збираються проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Подорожуючи, збирають кошти на допомогу пораненим ветеранам АТО. Вже зібрали 10 тисяч доларів. Завершити велопробіг українці планують у Вашингтоні 24 серпня, в День Незалежності України. Тернополянин Євген Овчарик взяв участь у виставці робіт із порцеляни у Вінниці. Там свої твори представили майстри, які намагаються зберегти це ремесло. Адже в Україні працювали 17 заводів з виготовлення порцеляни. Нині ж не працює жоден. Більше у сюжеті. Художник з Тернополя Євген Овчарик працює з порцеляною з 82-го року. Освіту майстра у житкового мистецтва здобував у Львові. Нині використовує комбіновану техніку. Кольоровий пігмент поєднує з розписом. Майстер каже, порцеляний матеріал непередбачуваний. В процесі створення орнамент виробу може змінюватися кілька разів. Фарфор – це матеріал, який не терпить половинчастих рішень. До нього потрібно братися серйозно і з повною відповідальністю. І тоді, коли ти ставиш виріб на вогонь, можливо, і тобі вогонь щось подарує. І бувають такі речі, що виходить, я сам того не очікував. Картинка має ширину і висоту, але мене це не цікавить. Я хочу прорвати простір, добитися глибини. І в цьому є і ця загадковість. В експозиції презентовані роботи династії художників, зокрема Олени Скицюк та Олени Кулик, доньки та онуки української художниці Марфи Тимченко. Вони продовжують традиції петриківського розпису. Куратор виставки Валерій Завершинський говорить, всі роботи ексклюзивні. Ці всі віші єдинічні. Всі експонати в одному екземплярі. Це не серійні речі і не тиражні. Токові, ні тиражні. Теми виробів різняться. В роботах молодих майстринь присутні елементи комп'ютерної графіки. Наталя Колодій, Ольга Ціпсанова, Ігор Самчук. Новини. Виставка «Порцеляновий ренесанс України» діятиме у Вінниці до 2 вересня. Потім експозицію перевезуть до Івано-Франківська. До 8 серпня в лісах та інших природних об'єктах області буде висока пожежна небезпека 4 класу. Місцями – надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. 9 серпня така ситуація буде в північній частині області. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. На цю годину у мене все. Більше я розповім о 19-й годині. Побачимось.